Прямо тепер в кулуарах Верховної Ради Олег Ляшко. Відповідальність за те, коли п'яний на дорозі. Коли заливає очі, сідає за кермо і їде, вбиває людей. Це злочинець, який повинен знати. Ця дорога буде для нього в один кінець, у тюрму. Тому що коли ти п'яний, ти навмисно вчиняєш злочин, ти вбиваєш людей, ти приносиш горе в сім'ї, ти робиш трагедії для дітей, для чоловіків, для жінок. Тому п'яні на дорогах – це катастрофа. У нас загиблих на дорогах більше, ніж після Афганської війни. І я хочу, щоб у нас не було таких катастроф. Тому ми добиваємося кримінальної відповідальності за п'янство на дорозі. Якщо зловили п'яним за кермом, на все життя позбавлення прав і 5 років тюрми. Якщо п'яний за кермом чинив ДТП і є жертви, на все життя позбавлення прав і 15 років тюрми. Якщо після того, коли його позбавили прав, він знову сів за кермо, 10 років тюрми. Отак має бути. Головна причина аварійності і смертності на дорогах – 50% – це п'янство. Інша частина – це неякісні дороги, відсутність освітлення, перевищення правил дорожнього руху. Тому ключове – це боротьба з п'янством і ремонт доріг. От що дасть можливість врятувати тисячі життів. Я хочу, щоб коли діти малі сідають у машину і їдуть додому, щоб вони доїхали додому, а не на кладбище. А той, хто провокує смертельні наслідки на дорогах, повинен сидіти в тюрмі, не завдавати шкоди і небезпеки нікому. Оце ідея мого законопроекту. І я дуже сподіваюся, що парламент його підтримає. Он учора в Києві зловили працівника вищого адміністративного, чи спецсуду, чи прокуратури. І ще й фамілія – Ляшок. Ляшок, паразит, з такою фамілією, п'яний, за кермом їздить, а? Позорить своїх бабів, дідів, маму, тата, всіх позорить. Чого він має їздити п'яним за кермом? Хай в тюрмі баланду їсть. І щоб неповадно всім іншим було. Я всіх своїх депутатів попередив. Он Ленський підтвердив, всі інші. Хоч один сяде п'яний за руль, хоч одного де зловлять, зразу мандат складай. Ніякої індульгенції. Я своїх попередив, депутатів, і всі знають мою позицію. І я хочу, щоб всі відповідали. Кожен, хто сідав п'яний за руль, щоб знав, що він убивця потенційний, і що він повинен за це відповідати. Коли я читаю зведення, як гинуть люди через цих алкашів за кермом, мене серце болить. Я не хочу, щоб ні в мене не боліло серце, ні в рідних і близьких людей, які страждають через п'янство на дорозі. Генеральна прокуратура анонсувала брифінг сьогодні о 13:00, і тема брифінга про вчинення народним депутатом особливо тяжких злочинів. Чи не знаєте ви, бува, про кого йдеться? Не знаю, я не гадаю. Це ви догадалок у нас хватає. Я знаю політиків, які оточують себе гадалками і гадають на каві гущі, на ослиній мочі, ще на чомусь. До людей треба йти, до людей треба йти і від людей отримати допомогу. До речі, користуючись нагодою, я хочу привітати працівників поліції нашої з професійним святом. Сьогодні День національної поліції. Я вітаю і міністра Авакова, і голову Нацполіції Князєва, і його першого зама Аброськіна. Хороший хлопець Аброськін. Всі хороші, а він непоганий, ще кращий. Вони роблять надзвичайно важливу роботу. До них може бути багато претензій, і є обґрунтовані претензії. Я їх вітаю і закликаю до одного – служити українцям, служити чесно, не брати хабарів, не вчиняти злочинів, захищати життя і здоров'я українців, оберігати їх, щоб люди не боялись ходити по вулиці, щоб у бабусів, дідусів сумки не видьоргували із рук, а щоб коли, где-то іноді у нас порой, хто-то чесно жити не хоче, взяти за задницю і посадити, щоб не грабували народ. Оцінюєте роботу поліції за ці роки? Я сказав, є багато претензій до поліції, обґрунтованих претензій. Ми знаємо багато випадків, коли вони, ті, хто одягає поліцейську форму, порушують закон. Але не можна всіх під одну гребінку чесати. Поліція заслуговує на підтримку людей, тому що вони, їхній обов'язок оберігати спокій, життя і мирне небо над Україною. І тому ми їх вітаємо і святом, і бажаємо їм сили і здоров'я, щоб захищати українців.
Питання скасування недоторканності на цій сесії. Чи може бути розглянуто? Чи багато говорили про те, що до кінця поточної сесії мають розглянути або президентський, або депутатський законопроект? Да, я сподіваюся, що скасування депутатської недоторканності буде розглянуто, але ми наполягаємо на тому, щоб це розглядалось у комплексі із законом про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії. Тому що президент Порошенко, він же хитрий, розумієте? Він же собі закон про імпічмент не хоче, а з депутатів хоче зняти недоторканність, бо знає, що народу це подобається. Звісно, подобається. Тільки ми не повинні і Порошенку віддати, перетворити парламент у філіал адміністрації, де по команді силовиків будуть переслідувати депутатів і ті голосуватимуть, як треба буде Порошенку. Тому має бути баланс. Сильний президент, як ми пропонуємо, і сильний парламент з контрольними повноваженнями. Коли в парламента буде процедура імпічмента, коли в парламента будуть тимчасові слідчі комісії, тоді силовики не зможуть займатися безпреділом. У нас є що сьогодні незалежні суди, чи в нас є незалежні правоохоронні органи. Та вони всі залежні від влади. Як влада дасть команду, так вони і фальсифікують. І тому я за зняття депутатської недоторканності, але в балансі із законом про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Щоб якщо Порошенко захоче фальсифікувати проти когось справи, тому що йому не подобається, як я голосую, щоб у мене був інструмент притягувати його до відповідальності. Коли Порошенко і його оточення грабують українців, щоб у мене, як лідера опозиції, був інструмент притягувати його до відповідальності, а не виходити на Майдан. Я, до речі, окремо хочу повідомити важливу новину. Сьогодні за командою адміністрації президента, особисто президента Порошенка, чиниться тиск на телевізійні канали, щоб не дати продовжити їм ці ліцензії на цифрове мовлення. За моєю інформацією, викликають 1+1, Інтер, інші канали і ставлять умови лояльності до президента Порошенка, а інакше не дадуть ліцензію на цифрове мовлення. Ви знаєте, як плюси мене показують. У мене великої любові і Збєню, і з його плюсами немає, бо вони мене постійно мочать. Але я категорично проти того, щоб Порошенко диктував умови редакційної політики і щоб шантажував і не видавав ліцензії на цифрове мовлення. Тому що зараз аналоги мовлення відключають, а цифрове ти повинен отримати ліцензію. І ставлять умови. Нацрада, яку контролює Порошенко, ставить умови, кому видасть ліцензію, кому не видасть. Якщо не підтримуватимуть Порошенка, погрожують не видати ліцензії. Це цензура чистої води, це зловживання посадовим становищем. І те, що робить сьогодні Нацрада по команді особисто президента Порошенка, коли хочуть позбавити ліцензії Плюсів, Інтера, 112, я знаю, під загрозою, і інші канали, ми не дамо пресувати свободу слова. Ми не дамо президенту Порошенку зловживати, шантажувати телевізійні канали для того, щоб вони лояльно висвітлювали його виборчу кампанію. Хочете лояльності, піднімайте людям зарплати і пенсії. Дайте українцям нормально жити. І тоді виграєш вибори. А якщо хочуть виграти вибори через маніпуляції, через шантаж, через позбавлення ліцензій телевізійних каналів, це диктатура. До речі, окремо хотів би сказати ситуацію щодо виборів нового складу Центральної виборчої комісії. Обрання нового складу ЦВК знову під загрозою через позицію, персональну позицію президента Порошенка. Вони запропонували такий склад ЦВК, що він там матиме 10 із 15 контрольованих ним членів. І саме через це досі не обрано ЦВК, тому що Порошенко намагається провести 10, наголошую, із 15 членів ЦВК він хоче контролювати. Це будуть його люди. У мене питання до українців. Нам треба таке ЦВК, яке буде контрольовано президентом Порошенком? Де гарантія чесних виборів? Де гарантія, що правильно порахують? А не малюватимуть Порошенку те, що він хоче. Тому я заявляю, що завтра може не відбутись чергове обрання нового складу Центральної виборчої комісії. Та, що є зараз, вона нелегітимна. Але через прагнення президента Порошенка узурпувати монопольний вплив на ЦВК, ми знову стоїмо перед загрозою необрання нового складу ЦВК. Я покладаю персональну відповідальність на Петра Порошенка за неформування нового складу ЦВК, за прагнення узурпувати вплив на Центральну виборчу комісію, як врешті і на все. У нас такий президент, що він хоче все монополізувати і узурпувати. Закінчиться це дуже погано для нього. Загрози того, що завтра... Я ж вам сказав, якщо там буде 10 із 15 контрольованих Порошенком, як ми можемо за це голосувати? Там має бути баланс.
Там має бути баланс. Відповідно до рекомендацій Венеційської комісії, усі політичні сили, представлені в парламенті, в тому числі і Опоблок, повинні мати своє представництво в ЦВК. Сьогодні президент Порошенко запропонував такі кандидатури, в результаті чого 10 із 15 членів ЦВК він буде контролювати. Кому треба такий ЦВК? Нам не треба. І українцям не треба. Тому що вибори повинні бути чесно, а не намальовані результати в адміністрації президента. Загроза того, що старих звільнять, а нових завтра просто не призначать і не вистачить голосів. Є і така загроза, але це спроба тоді буде зірвати вибори. Я упевнений, що українці не дадуть цій владі сфальсифікувати вибори і зірвати їх. Ми – голос людей в парламенті, ми не дамо їм цього зробити. Пане Олеже, перемовини Трампа та Путіна, як думаєте, чи щось принесе для України, чи не стане Крим, можливо, навіть розмінною монетою в ось цих питаннях? Україна вже давно розмінна монета у сильних світу цього. Тому що ми маємо сьогодні зовнішнє управління, слабку владу, яка принизливо ходить по всьому світу, побирається. Бардак, хаос, анархія, в результаті чого страждає кожен українець. Тому я буду проводити політику, щоб українців не розмінювали, щоб не домовляли за нашою спиною по Сирії, по Кореї, по Криму, ще по чомусь, у Мінську чи де завгодно. Українці повинні вирішувати свою долю. Саме тому ми запропонували конституційну реформу для того, щоб подолати хаос, навести порядок в країні, припинити бардак, ліквідувати посаду прем'єр-міністра. Президент має бути не лише главою держави, а главою виконавчої влади із сильними повноваженнями для наведення порядку, щоб українці знали, з кого питати за бідність, за безгрошів'я, за безробіття, за відсутність прогресу в поверненні територій і припиненні війни. Крім того, президент із сильними повноваженнями, але парламент із сильними контрольними повноваженнями. Скорочення чисельності депутатів 250 максимум, скорочення чисельності міністрів. Я ініціюю закон про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб парламент міг контролювати і не давати президенту, байдуже, як його прізвище, чи Порошенко, чи Ляшко, ніхто не може узурпувати владу. Але мені, як президенту, треба сильні можливості і сильні повноваження, щоб я навів порядок в країні, припинив бардак і не дав розвалитися країні. Сьогодні цей хаос веде до розвалу країни. А потім дивуються, що люди виїжджають. Який дурак тут жить останеться? Усі, хто може, тікають. Так от я зроблю все, щоб всі, хто може, вернулись в Україну, заробляли в Україні і жили достойно. А для цього треба відновити керованість, вертикаль влади, залізний порядок, дисципліна, припинити хаос і анархію, які ведуть до розвалу країни. Дякую. Почули разом із вами Олега Ляшка, лідера радикальної партії, керівника фракції у Верховній Раді.